У нас дуже багато розбито наших хазяйств людей, де вони утримували диких тварин, таких як павліни, дикі кабани і домашня худоба, корови, свині. Тепер у нас по дачним масивам ходять і дикі кабани, і павліни, і свині, і корови людей. Ну, домашніх животних ми намагалися збирати, хлопці наші військові збирали, у нас було більше 35. Чуєте, проходять зараз обстріли. Більше 35 корів у нас було, хлопці з ними дивилися, потім з'явилися їхні вже хазяйви, і вони їх позабирали. Так само дикі кабани, які заселилися на дачах людей, і вони цілими сім'ями, великими отарами ходять по городинам людей. Люди жалуються, але поки що ми не можемо вирішити цю проблему, тому що, як ви розумієте, обстріли, і ми не можемо їх не відловити, не відстріляти, нічого не можемо зробити поки що.